Сьогодні у Харкові команда Сумського педагогічного університету імені Макаренка зіграє матч чемпіонату України з футзалу серед команд закладів вищої освіти. Сумські педагоги зустрінуться на майданчику з чинними чемпіонами України – командою Харківського національного університету імені Каразіна. Гра розпочнеться о 14:00. Якщо сумчани стартують у чемпіонаті, то суперник зіграв один матч проти іншого представника Сум у турнірі – команди Сумського державного університету. На майданчику спорткомплексу «Сумдиу» харків'яни після першого тайму вели у рахунку 3-1. У другому забивали сумські політехніки, і у підсумку гра завершилась у нічию – 3-3.